На театральному майдані відбувається акція щодо закону про мобілізацію. Така акція відбувається вже шосте, і про це нам повідомила організаторка заходу Вікторія Заєць. Однією із учасниць акції є Світлана Гуменюк, і її чоловік вже 2 роки на фронті. За цей час у нього не було жодної ротації. Мотивований військовий – це той, який відпочивший. Якщо б дати відпочити хоча б 2 місяці чи півроку, від 2 до 6 місяців людина стає мотивована, вона ще раз вертається на фронт. Бо 10 днів, які дають для відпустки, це взагалі мало. До акції доєдналася тернополянка Ольга Бернась. Жінка каже, її чоловік на фронті від початку повномасштабного вторгнення. Додому він приїжджав тільки на відпустку. Я приходжу кожного разу, бо я хочу так само повноцінну сім'ю. У мене дітей немає. І, відповідно, я не можу ніяк створити повноцінну сім'ю через те, що мій чоловік від початку війни воює. Учасники акції запалили димові шашки та із гаслом «Вимагаємо термінів служби» вирушили під стіни обласної військової адміністрації. Мій син військовий, 2 роки вже на війні практично, 24-25 лютого буде 2 роки. І хотіла би чіткіших термінів служби, саме 18 місяців, тому що наші військові втомлені, демотивовані і, в принципі, вже пора їх поміняти. За словами організаторки Вікторії Заєць, вимагають внести зміни до законопроєкту про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби, який зареєстрували у Верховній Раді 25 грудня 2023 року. Зокрема, змінити термін демобілізації після служби з 36 місяців до 18. Вікторія каже, її чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил України 3 березня 2022 року. Це дуже довго, 3 роки війни. А потім вони скажуть, вже не 36, а давайте 48. Тобто, ні, так не буде. Ми вимагаємо 18 місяців служби. Я буду до кінця стояти через те, що я хочу показати, що ні, з моєю родиною так не можна, з нашими військовими так не можна. В акції взяли участь 50 людей, каже організаторка Вікторія Заєць. По завершенню акції люди з плакатами пройшли з центром міста. Під час акції правопорушень не було, про це нам повідомив начальник відділу охорони публічного порядку обласного управління Національної поліції Степан Савик. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.